Жителька Миколаєва Ольга сьогодні їде з 4-річним сином та бабусею. У Миколаєві залишається чоловік. Дуже тяжко. Не хочеться їхати, не хочеться їхати із дому, із країни своєї, від своєї сім'ї. Але, к сожалению, надіємося, що це дуже скоро закінчиться, і ми дуже швидко повернемося додому. Так що, дитинку говоримо, що ми їдемо в неплановий відпуск, віддохнути, так сказати, щоб не нарушати психіку дитинка. Чекає на автобус жителька Миколаєва Лілія із сім'єю. Їдуть до рідних у Швейцарію. Планує повернутися якомога швидше, адже у Снігурівці залишилась мама. Дуже не хочеться виїжджати з України, тому що тут моя мама в Снігурівці. Я не можу з нею зв'язатися, і там зв'язок плохий, вона не може приїхати. Будемо там ходити на мітинги, допомагати. Люди збираються на місці, про яке заздалегідь повідомили організатори, формують чергу. У призначений час приїжджають комунальні автобуси та починається посадка. На сьогоднішню евакуацію записали 152 людини, поїхали 117. Вивозять з Миколаєва до Одеси та села Паланка, перехідного пункту до Молдови. Ми зараз розділили потоки, доставкою в Одесу займається Красний Крест. Всі люди, які записуються, в тому числі у нас, я передаю дані їм, людей орієнтую на місце посадки, яке в цей день определив Красний Крест, і вони оттуда виїжджають. Миколаївці, які бажають виїхати, повинні заповнити анкету на сайті міської ради. Люди записують свої дані, той, який записується, кількість людей, контактний номер телефону і місце, куди вони бажають їхати. Либо Паланка, либо Одеса, железнодорожний вокзал. Ми цю форму ежедневно сортируємо. Ми обзванюємо людей на Паланку, отримуємо від них підтвердження, їдуть вони чи ні. Красний Крест точно те ж саме робить по Одесі. За спільною програмою міської влади та Червоного Хреста з Миколаєва виїхало понад 20 тисяч людей. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.